Зараз витягуємо кандидатів на 16 травня радіоефір Буковина. Ігоре, зараз 13-го, так? Так, 13-го. Щоб їхати. Так. Перший кандидат. Номер 10. Номер 10 Олексій Петро Васильович. Номер 11. Номер 11. Попівчук Володимир Миколаєвич. Молодець. Номер 13. Номер 13. Стручкова Наталія Стефанівна. Номер 12. Номер 12. Саєвський Мирослав Анатолійович. Виробування кубка УЄФА буде. Номер 5. 15. Ні, це 5 кандидатів. Так. Це на 16. Це плюк. Зараз 19 травня радіоефір. Так, це плюк у нас 5 на... Так. 15-й Руслан Вікторович. 8. 8. Мельничук Віталій Кузьмич. П'ять. Каспрук Олексій Павлович. Горбатюк Ілля Іванович. Так. І останній, четвертий кандидат на 19 травня радіоефір. Який номер? 14. 14. Ткачук Віталій Васильович. Так, так. Ну, щоб перевірити, чи всі номери є. Ні. Ні, витягуй, витягуй. Є, є. А раптом там поможні є. Так, правильно. Сім. Сім. Коломієць Олексій Миколайович. Це 9 чи 6? 6. 6. Кішлярук В'ячеслав Васильович. Чотири. Чотири. Карча Денис Петрович. Карча. Ви кажете. Залишимо секрет. Номер 2. Дорож Володимир Ілліч.
На 21 травня ми жеребкуємо 7 кандидатів. На 22 травня ми жеребкуємо 6 кандидатів. На телеефір. 21 травня. 21 травня. Мішай кульки. Помішали дуже багато років. 5 хвилин вже змішали. Номер один. Номер один. Горбатюк Ілля. Номер 13. Номер 13. Стручкова Наталія Стефанівна. Стараюся. Досвід – це великий. Один кандидат втік. Це буде реклама. Номер 10. Номер 10. Олексій Петро Васильович. Номер 12. Номер 12. Саєвський Мирослав Анатолійович. Номер 8. Мальничук Віталій Кузьмич. Ще два кандидата. Номер 6. Номер 6. Тіфлярук В'ячеслав Васильович. Номер 14. Номер 14. Ткачук Віталій Васильович. Так, 7 кандидатів. Зараз ми жеребкуємо 22 травня. Ну, всі, хто залишився. Давай, витягнемо номерки. Ну, ми формально повинні завершити процедуру. Так. А вдруг там пустує? Номер 4. Номер 4. Дорож, Карча Денис Петрович. Номер 7. Номер 7. Коломієць Олексій Миколайович. Номер 5. Номер 5. Каспрук. 15. 15. Цаплюк Руслан Вікторович. Номер 2. Номер 2. Дорош Володимир Ілліч. Номер 5. Номер 5. Каспрук Олексій Павлович. Номер 11. Номер 11. Попівчук Володимир Миколайович.